Пане Євгенію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Радий вас бачити. Хотів би у вас дізнатися, що саме зараз відбувається під Бахмутом і в Бахмуті. Тому що, зокрема, всі говорять про те, що ворога стало більше, він намагається опиратися. Як це зараз позначається на самих напрямках і навколо міста, і в самому місті? Вся лінія зіткнення, там, де стоять наші захисники, і там, де нас постійно штурмують окупанти, які прийшли на цю землю, відбуваються, будемо відверті, складні і дуже важкі речі. Постійна артилерія працює, ворог стягує резерви для того, щоб хоч якось стримати, будемо так відверто говорити, наші спроби відвоювати українську землю. Так, там дуже-дуже складний напрямок, ворожа артилерія, ворожі авіація і танки працюють майже постійно. Регулярні війська зараз складають основну силу окупантів, в них є певні проблеми з мотивацією, є певні проблеми з кадрами, які не хочуть виконувати бойові задачі, так як розуміють, що їх не прикривають, щоб ви розуміли, піхота йде вперед, а тільки ззаді в них танки. Тобто це таке несприємне задоволення для окупантів, вони відмовляються виконувати задачі і час від часу кидають свої позиції. При цьому тим захисникам, які зараз знаходяться на лінії зіткнення, дуже-дуже складно. Тобто ми платимо надвелику ціну за кожні метри, за кожні там сантиметри нашої української землі. Пане Євгенію, що насправді дійсно по цим по Кліщівці, по Берхівці, що там в деталях? Чи вдається ворога там посувати, чи все-таки оце кількість противника під Кліщівку зараз не дозволяє, в принципі, їх там, умовно кажучи, посунути? Я вже колись казав, зараз і бригада швидкого реагування гвардія наступу «Рубіж», саме наш батальйон «Свобода», і всі захисники сил оборони, які знаходяться на цьому напрямку, максимально займаються експортом бавовни, доставкою веселих подарунків на голови окупантів і цікавих речей, які нам надали західні партнери. Тому недалеко біля Ягідного та Кліщіївки, тобто Зарянівка, Кліщіївка, Курдюмівка, тобто нижня частина саме Бахмута, відбуваються дуже цікаві речі. І дійсно є можливість просування з нашої сторони завдяки наданому озброєнню і наданій техніці західних партнерів. Дійсно можна казати про якісь наступальні операції, наступальні дії, які відбуваються. І всі українці повинні розуміти. Те, що ви бачите в телеграм-каналах або там в новинах, іноді це просто закид і ПСО Російської Федерації, тому що в основному вся інформація по цій лінії відбувається затримкою 2-3 дні. Тобто те, що було 2-3 дні тому, ви тільки зараз можете це спостерігати. Там відбуваються дійсно дуже-дуже круті і складні речі, про які зараз, на жаль, не можна казати. І я впевнений, що через деякий час всі українці про це дізнаються. Ворог масово зараз штурмує наші позиції, пробує показати зуби, так як наші захисники все-таки планують, і ми обов'язково це зробимо, повернути всі українські землі. Как заработать первые 5000 долларов, имея всего ноутбук? Досмотрите это видео до конца. Меня зовут Марьян Алексеев, и в ближайшее время я проведу мастер-класс, на котором расскажу. Коли ми говоримо про ворожу тактику, ви сказали про те, що зараз, умовно кажучи, штурмуючі групи йдуть перед бронетехнікою, і виникає питання, що зараз з артилерією і авіацією противника? Чи є паритет в артилерії, і чи авіація використовує плануючі бомби за межі входу в дії нашої протиповітряної оборони? Що з цими складовими ворожого нападу? На жаль, бували такі випадки, що танкові колони, це 4-6 танків, прикривали гвинтокрили. Тобто, щоб ви розуміли, і ці танки були знищені, БМП були знищені. Тобто, там дуже-дуже складна ситуація. Так як раніше Вагнер використовував максимально нелімітовану живу силу, саме гарматне м'ясо, зараз такого не спостерігається. Зараз все-таки вони розуміють, що все-таки в них військо не безкінечне, як казалось би. Кадри треба навчати, і не вся людина зі зброєю – це військовий. Але при цьому живої сили у них набагато більше, ніж у нас. Артилерії, так,
я не сказав би, що паритет все-таки у них більше. Радянське БК, так, воно не точне, так, воно іноді дає осечки, не дострелює або перестрелює, при цьому воно стріляє і доставляє максимальну, знаєте, таку напругу. А у них працюють постійно риби, а майже постійно вони виключають тільки, коли їх літуни літають. У них з'явилося набагато більше дронів, тих же самих мавіків, які їм передають, там хто передають, Китай і тому подібне. Впевнений, що тільки Китай. Тобто мавіків у них стало набагато більше. Якщо раніше у нас було співвідношення десь, мені здається, 80 на 20, і в основному БПЛА, типу там дронів, використовували ми, то зараз уже аркасранці навчилися використовувати саме безпілотні літальні апарати і доставляти також нам скиди на позиції. Також це складно. Танки у них виїжджають, танки радянські, але вони стріляють, і знаєте, це дуже впливова така міць, яка доставляє масу неприємних ощущень по позиціям. І, на жаль, у нас з цими танками дуже велика складність. Використання ударних дронів от типу Ланцедо і шахедів, тому що були повідомлення, що вони починають використовувати шахеди вже для ударів по військовим об'єктам по лінії зіткнення. Чи це зачепило Бахмут, чи ні, і яка ефективність, зокрема, тих же ланцетів, якщо вони там використовуються? Ланцети використовуються, так, на жаль, є сітки, які там допомагають, є сітки, які не допомагають. Іноді ланцет просто бачить техніку, їде, спрямовує і знищує, на жаль, нашу техніку. Складно з ними боротися, тому все-таки хотів би звернутися до українців. У нас в батальйоні «Свобода» найближчим часом буде масований збір на реп-станцію, тому якщо є можливість у українців долучитися, буде просто круто. Тому що реп, бо на війні дуже-дуже ефективний, він допомагає проти безпілотних літальних апаратів виявляти їх і знищувати. Так, я думаю, що ми підтримуємо цей збір на станції РЕБ для вашого підрозділу. І хотів би уточнити, а чи відбуваються бойові дії вночі? Чи є у нас достатньо, скажімо так, тепловізійних приладів для того, аби здійснювати наступальні штурмуючі дії в нічних умовах? Чи все-таки лева частина бойових дій – це все-таки денні умови? Я зараз можу сказати лише за батальйон «Свободу». У нас все ж таки трошки не вистачає очей. Хотілося б більше. У нас не всі групи максимально забезпечені нічними очима, саме ПНБ. Тепловізорів у нас, в принципі, вистачає, але пристроїв нічного бачення, які в Русі можуть допомагати помічати ворога і знешкоджувати, на жаль, його не вистачає. За інші бригади, ну, я не буду казати, тому що зараз скажу, що в них не вистачає, в них там перебор, або навпаки, скажу, що в них багато, а в них не вистачає, будуть ображатись. Завжди, от я всім українцям це завжди кажу, потрібен плюс один. Плюс один Starlink, плюс один БПЛА, плюс один ПНБ, плюс один тепловізор. Це той розхідний матеріал, який на війні дуже-дуже швидко, на жаль, закінчується. Так, це кошти, це гроші українців, але маємо те, що маємо. Пристрій нічного бачення іноді просто знищуються на позиціях, мавіки втрачаються, так як працює ворожий РЕБ. Тепловізори також виходять зі строю, тому не ображайтесь на військових, тому що вони просять не для того, щоб воно лежало, а для того, щоб воно ефективне. Воно повинно працювати на благо підрозділу. І якщо є можливість, допомагайте військовим. Зараз це дуже необхідно. Необхідна ваша підтримка, ваші фінансові якісь допомоги. Зараз максимально той час, коли ми за кошти українців, за кошти наших партнерів виборюємо максимально нашу територію. І, на жаль, за здоров'я наших військових, наших захисників, а також за їх життя.